дідусь від народження жив на околиці Маріуполя. Слубіть. У Бога вірив. Вірю і вірити. На Соловки його! Найсильніший удар в самісіньке християнське серце мого дідуся завдала наша Фрося. Добрих маю дочок напередок, ой, добрих. Люблю тебе, а отже всіх на світі євреїв люблю. Ти ж мені під самісіньку дихалку, самісіньке серце. Не діждете! У моїй хаті жидівського весілля. Чайте, люди, жениха, жениха. А скажи на мені, козачі Єрусалимські, наша ж ви Христа розп'яли. Не бійся, Ваше, погрому не буде. Хіба ж то я його розп'яв? Чи, може, предки мої розіп'яли? Так швидко встаємо, робимо весільну фотографію. Зараз вилетить пташка. Сьогодні і день завтра. Бабусю! Фрося зараз родить! Бабусю! Там це. Я бачив танки з хрестами. То виходить, що вони нас захопили. Особи єврейської національності зобов'язані носити жовті шестикутні зірки. Ми накази німецького командування виконуємо. Люблю тебе. Дуже люблю. Ой-ой, розумно. Ой!